Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час, після новин спорту, ми раді вітати вас в ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Єдність» пані Алла Шлапак. Пані Алло, рада вас вітати. Добрий день. Вітаю усіх. Так, всіх киян ми обов'язково вже запрошуємо долучатися до нашої прямоефірної розмови. Так склалися обставини. Вчора до нас мав на ефір прийти пан Юрій Крикунов. Ми мали з ним обговорити певні питання соціальної політики. Однак так склалося, не завітав до нас на ефір. Вже будемо з ним бачитися у новому році. Однак сьогодні будемо, звичайно, розповідати те, які ж нюанси слід обговорити саме у цій тематиці. Я хочу нагадати, що пані Алла Шлапак є представницею комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Також опікується Печерським районом, тож, будь ласка, жителі Печерську, не будьте байдужими, долучайтеся обов'язково до нашого ефіру. Ну і, звичайно, також будемо говорити про питання соціальної політики, тому що так вже склалося, пані Алло, дійсно, вони є профільними саме питаннями у вашій темі. Тож, запрошуємо всіх також долучатися, 223-09-71, будь ласка, вже телефонуйте, вже ставте ваші запитання, вже готові почути кожного з вас. Отже, дійсно, є певні питання, про які ви говорили і під час пленарного засідання Київської міської ради. Зокрема, це досить цікавий нюанс, це план реформування інтернатів у столиці. Київрада затвердила подібний план, ще коли розпочиналися розмови на державному рівні, досить багато різних питань викликали вони у людей. Розкажіть, досить часто у нас у місті питання соціальної політики, вони залишаються задекларованими, але нереалізованими. Досить багато подібних програм саме соціальної сфери були. На вашу точку зору, які конкретні кроки слід зробити вже у 2018 році, щоб саме ця реформа стала безповоротною? Прошу. По-перше, ми маємо всі усвідомлювати, і питання сімейного виховання розпочалося ще в 2006 році, коли був президентом Віктор Ющенко, який, по суті, першим в Україні підняв цю тему. І, скажімо так, отоді відбулася спроба декомунізувати цю інтернатну систему, я б навіть так сказала. Угу. І за ці 11 років, що вдалося зробити, чи вдалося щось зробити, сьогодні підсумки, ну, на жаль, говорять про одне, да, що реформа в цій сфері, от якщо ми будемо реформувати інтернатні заклади, і да, ми будемо декларувати про розвиток сімейних форм виховання, але якщо економічний стан наших родин не буде покращуватися, то, на жаль, ця реформа успіху мати не буде. Угу. І той план, який затверджений Київською міською радою, він затверджений на виконання указу президента, там, рішення ради реформ і так далі. Але я ще раз, на жаль, це знову-таки мій досвід говорить про те, що так, ви можете вже саме про це головне, говорити, да, я маю право говорити про те, які є ризики і що треба зробити, щоб запобігти тих, без, ну, щоб не було таких помилок, після яких ми не зможемо повернути щось важливе, да, що можемо втратити. Я сьогодні їжу по всім регіонам України і інтернатні заклади не лише в місті Києві бачу. На жаль, статистика сумна, да, тому що кількість людей, які поступають до інтернатних установ, вона зростає. Так. Дуже часто ця кількість, наприклад, в будинках «Малятко», я практично майже всі об'їхала в цьому році, ситуація складається така, що більше половини дітей не підлягають усиновленню, тобто вони не можуть бути передані навіть до родин. Це діти, які тимчасово вилучені з сім'ї. Да, там, тобто, ну, на тимчасове тобто вони мають батьків, фактично. Але фактично батьки не виконують своїх функцій. І сьогодні, не змінюючи законодавство, да, по суті, там, не спрощуючи, не те, що не спрощуючи, будь-якою метою такого законодавства має бути права дитини. Да? Тобто дитина має бути в центрі уваги. Угу. І коли ти сьогодні, да, в тебе болить серце, ну, коли ти бачиш цих маленьких дітей, я коли заходжу в дитячий будинок, єдине, що вони не хочуть подарунків там, чи ще щось, що ти туди привіз. Вони просто піднімають ручки і називають мене мамою. Ну, по всій Україні, от ні в жодному дитячому будинку є іншої фрази, коли моїх хлопців називають папами, а мене мамою, ну, іншого ми не чули. І це правда, вони просто хочуть бути на руках, хочуть цього тепла, і разом з тим ми ведемо статистику і моніторимо родини, в яких здійснюється насильство над дітьми. Тобто, і ми розуміємо, що інколи в цих інтернатних установах, щоб поганого про це не говорили, деяким дітям краще, ніж в родинах. І от тут треба знайти державі золоту середину, да? Тому що дійсно щаслива дитина може бути тільки з мамою і з татом. Але що сьогодні робить держава для того, щоб з'явилися ці мама і тато? Для того, щоб
чоловік і жінка, які створили сім'ю і умовно з різних причин не можуть мати власних дітей, да, зробили відповідальний крок і взяли дитину на виховання. Так, так. Для цього їм потрібно що? Їм потрібно розуміти, що вони можуть утримувати цю дитину, да, кормити, вивчити. Ну, зараз це досить складна процедура також. Мало того, що це дуже, да, багато людей сьогодні дійсно є, за ці 10 років процедура спростилася. Ну, скажімо так, і корупційної складової, яка, на жаль, мала місце там ще 10 років назад, то її вже практично немає. Угу. Але, тим не менш, економічний стан наших родин, українських родин, тому що я вважаю, що пріоритетом в усьому цьому має бути національне усиновлення, а не закордонне. Тому, не створивши умов всередині країни для економічного благополуччя, говорити про те, що всі нас чекає успіх за 2 роки, я цього дуже боюся. Фактично, пані Алло, ви говорите про те, що навіть оці задекларовані речі з приводу реформ, фактично, без отих нюансів, про які ви зараз говорите, вони досить низький відсоток, що вони мають право на життя, дивіться, правильно? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, я розумію, що більшість людей цього не знає, але тим не менш, інтернатні установи у нас 3 підпорядкувань. Угу. Це Міністерство соціальної політики, ну і відповідно вертикаль, Міністерство освіти і вертикаль, і Міністерство охорони здоров'я і вертикаль. Так. Я вважаю, що перше, що треба було зробити, це зібрати ці всі установи в одному відомстві. Якщо ми говоримо про сімейні форми виховання, да, і якщо ми говоримо про підтримку, нехай би це було Міністерство соціальної політики. Але не може бути такого, що частина установ там, частина там, міжвідомчої роботи, ми бачимо, немає. Да? Угу. Це як освіта пробує зробити сама по собі реформу освіти, яка стикає там, де тільки стикаються з міжвідомчою взаємодією, тут же на цьому все завершується. Тому з інтернатними закладами необхідно було об'єднати їх в першу чергу всіх під одним відомством. Друге, я сьогодні в Київраді зареєструвала, і колеги мої в регіонах, з ким я працюю, ми теж у всіх регіонах будемо ініціювати рішення про накладення мораторію на відчуження землі під цими інтернатними закладами і на те, щоб майно теж виключно використовувалося за цільовим методом. Я тільки повернулася з Сумщини, де буквально за 2 тижні перед Новим роком було закрито в Сумській області 2 інтернатних установи, 2 школи. Хоча насправді треба не закривати, треба перепрофільовувати. Тому що ті діти і ті сім'ї, які користувалися, можливо, не з власної долі, там, в силу економічного стану і так далі, в силу особливостей здоров'я, це теж може бути. Вони все одно цієї соціальної послуги потребують. Чому я кажу, що до Мінсоцполітики їх треба підпорядкувати? Найбільше питання, тому що якраз потреба є. Треба наповнити іншими функціями. Да, якщо, наприклад, освітні функції можна не надавати і інтегрувати цих дітей в загальноосвітню школу, так тим самим допомагаючи Міністерству освіти реалізувати оцю інклюзію, медичні, про яку багато говорять. Так, то, наприклад, медичні якісь послуги. Але соціально-медичні реабілітаційні послуги якраз і треба надавати на базі цих приміщень, цих земельних ділянок. Так. І ми з паном Крикуновим говорили, я на сесії виступала, про те, що наше завдання не втратити, наше завдання навпаки доповнити. Це можуть бути, наприклад, групи короткотривало. Тому що сьогодні, якщо в тебе дитина інвалід, ти її маєш здати в інтернат назавжди, по суті. Ну, тобто немає можливості у цих батьків, наприклад, віддати дитину як в садочок, але віддати до спеціалістів, щоб та мама, тато могли, наприклад, о 9 ранку привезти цю дитину, знати, що з нею будуть працювати спеціалісти, піти на роботу, заробити повноцінну зарплату для того, щоб утримувати цю дитину і ввечері забрати її додому. Абсолютно правильно. Або, наприклад, з понеділка по п'ятницю. І сьогодні ми можемо це робити. Я дуже вірю в те, що з Департаментом соціальної політики, принаймні столиці, ми зможемо показати, ми зможемо показати оцю, ну, справжність, приклад, да, приклад, як це має бути насправді. Угу. Тому що в освіті, якщо інклюзія залишиться тільки, ну, скажімо так, слоганом політичним для окремих персон, да, і просто модним словом, яке навчилися всі говорити, то, на жаль, результату не буде. Тому що навіть нова українська школа, да, в переліку обладнання, яке рекомендоване до нової української школи, там не все враховано для дітей, які мають
мають інвалідність. Для цього необхідно в Україні має бути затверджений типовий проект шкіл. Сьогодні будуються нові школи, які знову не відповідають. Так. І оця зміна, розумієте, якщо цей фундамент не закласти, то це залишиться на папері. Але, на жаль, то буде як з асфальтом. Ну, я сьогодні їхала, вчора їхала, коли я бачу, коли йде дощ і асфальтуються дороги, в мене це викликає, ну, просто злість і нерозуміння. Так, чуємо і у наших так і тут. Якщо ми поставимо собі за мету дійсно зробити українських дітей щасливими, а не освоїти черговий транш від європейських партнерів або бюджетних коштів, тоді в нас все вийде. Так, дуже дякую, пані Алло. Будемо сподіватися, що дійсно конкретні кроки вже хоча б якісь першопочаткові побачимо ми в наступному році з цієї теми. У нас є дзвінок. Дуже дякую, що ви дочекалися. Слухаємо. Добрий день. Алло. Добрий день. Доброго, раді вас чути. Здоров'я, панянки. Добрий день. Пані Анна, доктор Іщук Анатолій Іванович, я вас був давненько, правда, і так ми не зробили програму, цільову програму по профілактиці і зменшенню наркоманії в Києві. Я вам давав документи, я хотів би з вами зустрітися і далі поновити нашу роботу. Може, ви пам'ятаєте такого Іщука, але це було, ото різні питання були і так далі, і ви не могли. Ну, ви одна із діяльних депутатів, кому дякую. Я вірю. Дякую. Дуже дякую. Я вам, вас пане чекаю Анатолію. У себе на прийомі. Я думаю, що адреса приймальні Бойчука 28 або Кіквідзе 28, як хто пам'ятає. Телефонуйте, телефон також на екрані є, і я з задоволенням з вами зустрінуся. Так, дуже дякую за такий дзвінок. Ще раз нагадаю, сьогодні у нас у студії пані Алла Шлапак. Прямо зараз ви можете на екранах бачити номер телефону приймальні депутата, а також адресу депутатської приймальні пані Алли. Тож, будь ласка, обов'язково звертайтеся туди. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про питання Печерського району. Будь ласка, Печерськ, долучайтеся. Ми чекаємо ваших дзвінків. І також нагадаю, що пані Алла є представницею комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Будь ласка, 223-0081 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Ставте вже ваші запитання, чекаємо на ваші дзвінки. Пані Алло, знову ж таки повертаємося до конкретних кроків з приводу програм, які декларуються у Київській міській раді. Вже досить давно обговорюється питання програми, яка називається «Київ безбар'єрний». І ось на реалізацію цієї програми в цьому році вже закладено 557 мільйонів гривень. Як ви вважаєте, як депутат з досвідом у цій темі, чи можна буде в наступному році дійсно вже конкретні кроки якісь побачити по реалізації цієї програми? І які вони мають бути? Прошу. Знаєте, працюючи з багатьма громадськими організаціями, які об'єднують цих людей, захищаючи їх інтереси багато років у Київській міській раді і не тільки, звичайно, мені хочеться побачити результат, який їм. Да? Але я більше сьогодні чекаю не окремої програми «Безбар'єрне середовище», а мною були направлені листи, і я не припиню цю боротьбу і ініціативу змін регіонбудом, який має змінити просто вимоги до будівництва. Так. Тому що не треба виділяти кошти на будівництво пандусів. Це просто треба передбачити нормативами будівельними початку, з самого початку. Не треба передбачати, що в школі має бути, наприклад, туалетна кімната для дитини, ну, для людини на візку. Це має бути з самого початку. Оцього не робиться. Мене це більше хвилює. Тому що, розумієте, я пам'ятаю, як в 2012 році ми разом з комітетом доступності перевіряли НСК Олімпійський, тоді, пам'ятаєте, здавався, і світлофори, пішохідні переходи на Лесі Українки. Багато так було. Скільки я тоді з паном Поповим його вивозила, просто показувала, що там не... Але ми чомусь завжди сприймаємо, безбар'єрність – це обов'язково люди з інвалідністю. Да? Ну, ні, безбар'єрність – це комфорт для кожного з нас. Ну, тому що, якщо мама з візочком, в мене народився внук місяць назад, я виношу на руках, ну, візочок, да, з малим на цих ступеньках, сходинках, я розумію, що це тисячі таких мам, таких бабусь, таких, як я. Ну, добре, що я молода бабуся, да, є бабусі постарше. Ну, як вони ту дитину можуть вивезти на вулицю погуляти? Ну, це реально бар'єр на бар'єрі. Угу. І якщо не будуть змінені саме, тому що
ми так, ага, вони будують, потім здають це все, да, і потім хто? Влада, давайте, влада, ставте за бюджетні закладайте кошти, так? Закладайте пандуси за бюджетні кошти, ставте там звукові сигнали світофорів і так далі. Це, знаєте, як з вчителями молодшої школи, да, підготовку в університеті не міняємо, а після університету відправляємо на перевивчення, ну, за бюджетні кошти. А ці напрями закладені у цій програмі «Київ без бар'єрів»? Розумієте, тут, да, вони, ну, ось побудувати те, зробити те. Ну, це не системний підхід, і він не вирішить проблеми в цілому. Угу. Да, це має бути закладено, я ще раз кажу, філософію розвитку міста. Да? Тобто, і будь-який забудовник, який приходить, чи то він будує театр, чи то він будує житловий будинок, не має значення. Там одразу має бути це враховано. А бюджетні кошти необхідно вже, звичайно, витрачати на ті помилки, які були допущені раніше. Угу. Тому що, на жаль, у нас є під'їзди, можливо, на Фейсбуці, я думаю, багато бачили, коли побудували пандус за бюджетні кошти під отаким кутом. Неможливо, тобто, було так використовувати. Я не розумію, звичайно, хто там екстремал живе чи екстремал робив, але, на жаль, такі дурниці, ну, на кожному кроці є. Угу. І питання не в тому, скільки виділили. Ніби така велика сума, ну, ніби просто треба було б радіти і плескати в долоні, що так, це нарешті відбулося. Питання, як вони будуть освоєні і яка буде якість виконання цих робіт. Так, от ми ще... На жаль, член бюджетної комісії, мене це дуже турбує, тому що за цей рік я і була, і очолювала і робочі групи, і все я бачила, яка є якість виконання освоєння бюджетних коштів. От ми ще про освоєння реалізації коштів обов'язково поговоримо, тому що є дійсно нарікання на виконавчу владу. Поговоримо про те, яка роль депутатів саме в цьому. Після дзвінку слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте. Извините, что беспокою вас не по вашему району, но огромная просьба. Разбудите, пожалуйста, депутатов Подольского района. Значит, сегодня завезли тетушек. Это в районе Выжгородская, 47Б, А, Б и В. Оградили колоссальную территорию зеленым забором. Вырезали уже на сегодняшний день колоссальное количество деревьев. Вот, легких, то есть там Виталий Владимирович сделал недалеко спортивную площадку, но старенькую площадку, довольно хорошую, на этой территории оградили, вот она тоже вошла в отчуждение, да, говорят, что там есть какая-то аренда, но готовят площадку под застройку, и у нас уже ждут, пока конфликт какой-то начнется, пока люди начнут заборы ломать, кто-то будет страдать, пожалуйста, помогите. Не допустите вот этих вот столкновений, всего остального. Розбудіть, пожалуйста, депутатів Подольського району. Я дякую вам за питання. Залиште, будь ласка, свої координати. Можна ж, так? Так, звичайно. Думаю, що редактор вас попросив іще перед тим, як ви вийдете в ефір, залишити координати. І обов'язково всі глядачі, які нам сьогодні зателефонують, я закликаю обов'язково залишати номери телефонів, адреси, тому що депутат потім має з вами сконтактуватися. Деякі у нас просто не дуже люблять чомусь залишати контакти, але ж дійсно це потрібно для майбутнього роботи над цим питанням. Тому, будь ласка, 223-0881 – це наш номер телефону прямого ефіру. Переконана, що буде донесена інформація до депутатів Подільського району. Я сама особисто з приводу цієї теми до пана Мандрівського звернуся. Думаю, що буде якась реакція або хоча б коментар з цього приводу. Так. Я думаю, що я колег на новорічні свята чекати не буду, а сьогодні одразу з вами зв'яжемося і направлю депутатський запит одразу, тому що те, що я від Печерська обрана, мене не обмежує в правах захищати і інших киян, які голосували за нашу партію. Дякую. Так, дуже дякую. Зараз вийдемо на невеличку рекламу. Я нагадаю ще раз, ми сьогодні чекаємо також дзвінків з Печерського району столиці і говоримо далі про питання бюджету та програми соціально-економічного розвитку. Долучайтеся вже за кілька хвилин.
Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, сьогодні у нашій студії представниця депутатської фракції «Єдність» пані Алла Шлапак. Також нагадаємо, сьогодні чекаємо дзвінків з Печерського району нашої столиці. І, звичайно, нагадаю, що пані Алла є представницею комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Отже, пані Алло, ми коли говоримо про бюджет, звичайно, першою темою зазвичай серед усіх депутатів стає реалізація коштів. Всі дійсно погоджуються, що і в минулому році, і в цьому році реалізація коштів використання залишається на досить низькому рівні. Ви, як досвідчений представник міської громади, розкажіть, чи дійсно тут у всьому винна, як ми чули на пленарному засіданні, виконавча влада? Чи все ж таки щось може залежати від депутатів міськради саме у цьому питанні? Те, що стосується освоєння коштів, я можу сказати відверто, і 16-й рік, і 17-й рік Київська міська рада вчасно, по суті, виконавчий орган викручує руки Київраді. Я можу це сказати відверто, тому що навіть бюджетний процес, коли в минулому році, ми вже в середині листопада розпочинали бюджетний процес, працювати з проєктом бюджету, з проєктом програми соціально-економічного розвитку. Так, так. В цьому році це просто відбувалося, це ганебне явище насправді, тому що це відбувалося протягом 9 днів. За 9 днів це мала розглянути бюджетна комісія, мали розглянути фракції, відправити на доопрацювання, доопрацювати. Тобто це такий був, сміх скрізь сльози. Я казала, давайте вже не збиратись, давайте вже заносьте, якщо голоси є, голосуйте. Воно так, до речі, і відбулося рахунку. Це в моїй історії депутатській, це перший бюджет, який набирає таку кількість голосів. Для мене це просто дивина, тому що, але з іншого боку, мого голосу там немає. І я, на жаль, хворіла, і я бажаю, користуючись нагодою, всім здоров'я, тому що новорічні свята, хворіти – це погано дуже. Але, тим не менш, питання в першу чергу має стояти про те, як звіт про виконання бюджетних коштів, і особливо те, що стосується програми соціально-економічного розвитку, завжди було правильним ті об'єкти, які розпочали, продовжувати в наступному році, а не брати нові об'єкти або виключати незакінчені об'єкти. Тому що їх, зрозуміло, якщо ми, наприклад, зробили півдаху, а півдаху в наступному році вже не робимо, або одну стіну в садочку зробили, а іншу залишаємо, то потім і та руйнується, і та стає ще гірше. На жаль, я сьогодні засвідчую, що бюджет 2018 року, я не голосувала на бюджетній комісії за нього, до речі, і за програму, тому що, по-перше, Печерський район не просто, для порівняння, я просто скажу цифри. Якщо, наприклад, на Деснянський район виділено на район 124 мільйони гривень, то на Печерський 47 мільйонів гривень. Логіку ніхто мені не міг зрозуміти, не міг пояснити. Єдине, що сказала, була фраза одної чиновниці, яка сказала, там до коефіцієнту населення. Але навіть протягом тижня розгляду в комісії ця цифра мінялась від 54 мільйонів до 47. І я перед фінальним, я в середу ще була на засіданні бюджетної комісії, я казала, Печерську так швидко люди, зменшується кількість людей, що ви так цифри змінюєте за тиждень. Відповідно, відповіді я не отримала. Тому оці перехідні об'єкти, наприклад, в мене школа номер 80 на території мого округу знаходиться, і 5-та школа на Тали. Два об'єкти, які не просто закладені, повністю освоєні, початі роботи. Були плани на те, що в наступному році треба школу укріплювати, особливо 80-ту, тому що вона є передаварійною. І там є небезпека обвалу на спортзалі і їдальні. Виключили об'єкт. Хто виключив? Ідіть депутатське розслідування робіть. Шановні, я минулий рік з травня місяця займалася тим, що робила, по суті, розслідування і їздила по всьому місту, спостерігаючи, як використовуються кошти по спортивних залах. Останній зідзвон був з батьками позавчора. 29-та школа, я кажу, я вже цей номер просто втомилася називати. Міський голова направив профільного заступника пана Пантелєєва. Купа чиновників приїхали в школу. Сказали, в малому спортзалі поставити вентиляцію, зняти підлогу, яка виділяє токсичні речовини. Зайшли в великий спортзал, сказали просто перефарбувати там деякі речі. Приїжджаємо ми перед Новим роком, вентиляція стоїть у великому спортзалі, а не в малому. Малий стоїть розкурочений. Оце результат освоєння бюджетних коштів. Я як депутат, я не знаю, скільки прийомів і скільки листів мною було написано. Не тільки мною, всі, хто входили в цю робочу групу.
групу. І ти просто розумієш, що кадрові рішення не можна, ну, їх необхідно Київській міській державній адміністрації робити. Тому що ти виділяєш час на гроші. Саме з питань виконавчої влади, сесію, так ви маєте на увазі. Вимагаєш звіту, створюєш робочі групи, працюєш з батьківською громадою, працюєш з освітянами. Результат, ну, ти відчуваєш себе, ніби ти б'єшся головою об стіну. Я хочу вас запитати, от ми дійсно це питання постійно порушуємо з усіма представниками всіх фракцій, і, зокрема, і так само фракції «Єдність». І отак складається, що дійсно деякі депутати очевидно наводять факти ті, що є проблеми з виконавчою владою, і дійсно потрібно щось робити. Однак є представники всіх фракцій, це незалежно від тієї фракції, від фракційної приналежності, які говорять про 100% результати реалізації, наводять нереальні цифри по кількості там поліпшень у житлово-комунальному господарстві. І незрозуміло, яким чином тут регулюється це питання. Тому що, наприклад, пан Яловий може похизуватися неймовірною кількістю там поремонтованих дахів, і всі школи у нього завершені, все нормально. Так само майже в кожній фракції є деякі люди, депутати, те саме, які дійсно говорять, що ну ми стільки закладали, і от 99% у нас реалізовано. Чому так? З чим це пов'язано? Я теж серед тих депутатів, якщо по округу говорити, да, наприклад, ну якщо ми запланували там 33 під'їзди ремонтів, Печерська адміністрація все зробила. Якщо вікна, заміна вікон була забрана на комунальне підприємство, яке не справилося, не виконало всі 29 адрес, які були подані, лише по 4 адресах замінила вікна. Факт залишається фактом. Дахи зроблені, да, там депутатські фонди, ну, взагалі повністю освоєний, і я можу розказати за кожну копійку, куди вона потрачена, ця копійка. Але питання стоїть в іншому. Є системно підприємство, наприклад, ті ж спортзали, да, комунальне, одне з комунальних наших підприємств. Да, зараз, ну, ми говорили, і бюджетна комісія прийняла рішення, що якщо до 1 грудня не буде прийнято усунені всі зауваження, які були у робочій групи, у батьків, у педагогів, ми будемо порушувати питання про звільнення цієї людини. Я в прямому ефірі заявляю, що я про це не забула. І якщо грудень місяць пішов на бюджетний процес, то січень місяць не відмінить наших рішень листопада. Тому що понести відповідальність саме дисциплінарну, бути звільненим з посади, да, має бути людина, яка ставить свої підписи під тими порушеннями, які виявлені. Те, що ми знаємо, що звільнити не так просто. Ми знаємо, що, звичайно, хтось є зацікавлений. Але, вибачте, коли мова йде про дітей, то тут має бути зацікавленість тільки одна – це в дітях. Тому що сьогодні в цю школу ходить чужа дитина, завтра в цю школу може піти дитина будь-кого, хто, вибачте, фарбує цією шкідливою фарбою ці підлоги. І просто я не думаю, я їм задавала питання, ви б свою дитину завели в цей спортзал? Ні. Я кажу, чому ви вирішили, що ваша дитина краща, ніж інші діти? Зробіть по-людськи. Тому це питання все одно, ну, знаєте, просто у нас у депутатів, коли ми вже виділяємо кошти, а потім, ну, починаємо контролювати, я, до речі, всіх депутатів всіх рівнів закликаю все-таки зосередитись не на тим, скільки виділяється, на що виділяється, а як вони освоюються і ефективність освоєння цих коштів. Тому що тут є багато насправді питань. Так, пані Алло, дуже дякую. Дякую за такий коментар. Будемо всі разом слідкувати, тому що питання вже другий рік підряд стає дійсно на перше місце серед усіх питань бюджету. У нас є ще запитання. Слухаємо. Добрий день. Дякую, що зателефонували. Прошу. Добрий день. Ви в прямому ефірі. Ми раді вас чути. Говоріть. Алло. Так, добрий день. Доброго дня. Я житель Печерського району. Я дзвоню по поводу метро Печерська. Алло. Говоріть, метро Печерська. Метро Печерська. Там постійно торговля. Скажіть, будь ласка, коли це припиниться? Пройти неможливо зі сторони Макдональдса. Так, дуже дякуємо за таке запитання, дуже практичне запитання. Дуже практичне запитання. Прошу. І те, що стосується стихійної торгівлі, я просто одразу кажу, нехай на мене ніхто не тримає зла, але поки ми будемо користуватися стихійною торгівлею, до тих пір вона буде. Але те, що стосується дотримання санітарних норм і так далі, це якраз питання і оцінка діяльності благоустрою. Да,
ми дуже багато бачимо, коли благоустрій щось зносить, щось там воює, в суди ходить, а питання, які турбують людей, це так як сміття, стихійна торгівля біля станції метро і так далі, на жаль, залишається поза увагою цих чиновників. І зі свого боку, те, що стосується мого округу, знову-таки Печерська, да, в мене ті самі зауваження по лесикам, це мафи, які до цих пір торгують алкоголем біля студентських гуртожитків, з якими ми, по суті, воюємо, переписуємося, я вимагаю. А що вам відповідають? Що вони там на законних підставах? Мені відповідають, що там є документи. Я вимагаю вже півроку спеціальну комісію. Да? Зрозуміло, що є депутати, які близькі, напевно, до тих, хто приймає рішення, да? І ми бачимо показові ці інспекції. Угу. На 74-му окрузі жодної інспекції я не добилася в 2017 році. Єдине, що ми добиваємося, і я за це дуже вдячна своїм виборцям, ми просто через публічність, коли ми фіксуємо такі факти, ми просто їх оприлюднюємо і в соціальних мережах, я вірю, в 2017 році я повірила в силу Фейсбуку, тобто нам вдається вирішувати з власними силами, власними зусиллями свої проблеми. Тому те, що стосується метро Печерська, я теж там часто буваю, я знаю цю проблему, і зі свого боку просто тиск на благоустрій, який зобов'язаний насправді слідкувати за дотриманням санітарних норм, за запобігання стихійній торгівлі. Просто долучу цю адресу до свого контрольного списку. Так, дуже дякую. І копійкою, як ми завжди говоримо про те, що не купуйте, звичайно, тоді цих стихійних наших бабусь, які постійно саме біля метро починають торгувати, їх тоді і не буде. Слухаємо швиденько запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Раді чути. Скажіть, будь ласка, таке питання. Я інвалід війни першої групи. Значить, мені робили в центрі на очах операцію. Право око зробили, значить, тут 4 бачу, на ліве око зовсім не бачу, дуже операцію зробили. Зараз треба препарат Айлія. Я звертався, це громадський препарат, німецький. Я звертався в Міністерство соцполітики, толку мало. От, значить, відказують постійно. Відписка не, я маю на увазі. Що мені робити далі? Я на ліве око зовсім зараз так, не бачу. Дуже дякуємо. Я сподіваюся, що от ви обов'язково маєте залишити контакти, обов'язково номер телефону, адресу, є те, яким чином з вами можна потім скоординуватися. Прошу. Найкоротший шлях – це, звичайно, отримати адресну матеріальну допомогу, тому що, я думаю, я перевірю, чи ці препарати мають закуповуватися за бюджетні кошти міста Києва, чи за кошти міністерства. Але я думаю, що якщо це німецький препарат, можливо, він не закуповується за бюджетні гроші. Тому я з вами обов'язково зв'яжуся, підкажу вам, перевіримо програми і те, що стосується адресної матеріальної допомоги, розкажемо, який пакет документів, куди звернутися для того, щоб ви отримали гроші, принаймні допомогти вам в придбанні цього препарату. Так, дуже дякую, пані Алло. Ще раз нагадаю всім глядачам, що прямо зараз на ваших екранах приймання пані Алли Шлапак, номер телефону, а також адреса депутатського приймання. Тож, якщо ще залишилися подібні запитання, обов'язково звертайтеся, обов'язково телефонуйте. Пані Але залишається у нас хвилиночка для того, щоб ви привітали з Новим роком всіх наших киян. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що моя команда і я в 2017 році об'їхали всю Україну. І сьогодні, як я кажу, фініш цих новорічних свят в Києві. Я пишаюсь тим, що я киянка, я вас дуже всіх люблю. Я бажаю, щоб в 2018 році обов'язково було в нас мирне небо, щоб у кожної дитинки був тато і мама, щоб у кожної родини був дім, в якому їм буде затишно, мирно і де буде успіх і благополуччя. Бережіть себе. Творіть добро. Пам'ятайте, що творити добро легко з новорічними святами. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії була депутат Київської міської ради пані Алла Шлапак. Вся команда громадського приймання, звичайно, долучається до привітань. Ми щиро бажаємо вам любові, злагоди у вашому домі і щоб всі ваші бажання здійснювалися у новому 2018 році. У прямому ефірі ми побачимося з вами вже 15 січня, тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» разом з нами і до зустрічі!